Різьба – забуте ремесло, відроджене майстрами. Дерево високо цінувалося у всі часи. Зараз цей матеріал повертає позиції. З нього роблять меблі, елементи декору, неперевершені конструкції. Однак дерево ще й неабияк підходить для творчості. Зокрема, майстри можуть за допомогою різців перетворити шматок липи на шедевр. Петро Шегда живе у мальовничому міжгір'ї. Край славиться лісозаготівлею, деревообробкою та майстрами різьби. Хоч до творчості його ніколи з молоду не тягнуло, все ж працював переважно з деревом, постачав та налагоджував устаткування. Зараз Петро – знаний різьбяр. Замовлення надходять навіть з Європи. Тож працює по 12-14 годин на добу – це звичний трудовий режим. Полюбляє виключно липу за її м'які та фактурні властивості і дотримується верховинської тематики. Все починається з дошки необхідного розміру. Мене майже 2 роки, поки липа висохне на відкритому повітрі і з нею працюватиме різьбяр. Спочатку необхідно накреслити контур рамки. Тільки після цього можна накидати приблизний малюнок, який буде основою для різьби. На перший погляд роботи небагато, однак майстер різьбить пошарово. Чим глибше врізається у породу, тим об'єкти віддалені і навпаки, все, що майже на поверхні, найближче. Втім, аби відтворити об'єм та відчуття простору, застосовує кілька десятків різців. Кожен гострий, наче бритва, та годиться для конкретної операції. Тут головне – тверда рука, наточений різець та гарний настрій. Майстер вирізує кожну деталь. Спритними, втім, вмілими рухами липа легко піддається саме там, де того хоче різьбяр. За 20 років винайшов власну манеру зображення об'єктів на дереві. Від цього здається, що картина наче намальована на полотні. Все чітке та реалістичне. Особливу увагу приділяє різці дерев. Смереки, як і годиться, об'ємні. Як і лисяні породи, проте різниця в міліметр вже виокремлює структуру лісу, що важливо для наступного етапу – фарбування. Щоб приступити до фінальної стадії, необхідно все очистити та ще раз перевірити якість різьби. Тільки після цього майстер готує бейтс – речовина, яка підкреслить фактурність та надасть візуальної привабливості зображенню. В залежності від потреб використовує кілька тонів морилки. Спочатку легкими тонами зображує полонини. Темніший колір виокремлює ліс та насадження, а от насичений бейтс йде на фарбування будинку та ключових елементів, а також рамки. На все про все витрачається година, потім картина лакується і вже готова до виставки. Над картиною провів майже 2 робочі дні. Більші різьблені полотна забирають до 100 годин, а якщо це мисливська тематика, то ще більше. Картиною майстер задоволений, можна приступати до іншої.